Участь – це спосіб, у який ми залучаємось та реалізуємо свої права. В умовах надзвичайної ситуації здатність людей брати участь у прийнятті рішень, які впливають на їхнє повсякденне життя, може бути обмежена. Але життя без права голосу щодо рішень, які вас стосуються, може підірвати не тільки гідність, але й самооцінку та впевненість у собі. Переміщені особи краще за інших можуть визначити свої власні потреби, а CCCM відповідає за те, щоб вони мали право голосу та були представлені на всіх рівнях гуманітарного реагування. Жінки, дівчата, особи з інвалідністю та інші вразливі групи, які зазвичай недостатньо представлені, повинні бути залучені у безпечний спосіб з використанням новітніх інструментів та підходів. Пам'ятайте, участь є основоположним правом людини.